Слова. Слова здатні породжувати дію. А потужна дія змінює нашу реальність. Ми познайомились з неймовірними людьми, які розповіли нам свої історії, кожна з яких вражає тим, як здатна змінити все і надихнути інших. Це документально-музичний проєкт «Контур», в якому я, Антон Сліпаков, гурт Стаса Корольова, я і Андрій Соколов з програми «Варнякання» та наша велика контур-команда відправилась в подорож пораненими містами України. Сьогодні нашим героєм став Євген. Для нас просто Женя, для багатьох діджей Айс з клубу «Модуль». Він став невід'ємною частиною програми «Варнякання». Це й не дивно. Людина, яка закохана в музику і дивовижним чином здатна об'єднувати довкола себе талановитих митців та мисткінь. Шлях саме нашої спільноти Abstract Beats, Модулю та Дніпропоп почався в 2010 році. Він почався з потреби слухати якісну електронну музику. Всюди був музичний несмак. Дніпро – це взагалі місто караоке, кальянів і ось всього такого пошлого на той час. Ми почали їздити країною, у Київ в основному, бо там була більш розвинена андеграундна культура. Ми набиралися досвіду на тих вечірках. Ми дуже багато спілкувалися з організаторами цих вечірок. І нарешті ось у 2010 році ми вирішили спробувати щось зробити у нас у Дніпрі. І почали робити тусовки. Ці тусовки ми робили там в маленьких кав'ярнях, в клубах на 50 людей. І ось нас в якісь моменти стає 200, якісь 300. Ми вже не можемо влізати в приміщення, які ми орендували. І в нас виникає ідея і потреба, що треба робити своє місце. На той час на наші тусовки ходив Нікіта Козачинський. Він був достатньо такий самий упоратий, як я, в плані відчайдушний, треба робити, пофіг, ми не знаємо як, але треба робити. І ось ми з ним поєднали зусилля, знайшли роздовбане приміщення і взяли його в оренду. З цього і почалась вже історія іншої спільноти «Модуль». І ми почали обростати новими людьми в спільноті, які нам постійно допомагали. На всьому шляху нам допомагала наша спільнота. Ми і ось ця контркультурна музика, і андеграундна музика більше про протест, про те, що ти маєш, мусиш і повинен, а може навіть і не повинен, бути свободним і маєш діяти, як тобі взагалі захочеться. Це рівність без приниження один одного. І ось в цьому є різниця андеграундної музики від попси, як на мене. Я ж у полоні нав'язливих дом, лише одне непокоїть мій ум. Курс валют. У стінах нашого арт-ростеру «Модулю» зародився гурт «Курс валют», наприклад. Це був спочатку Євген Гордєєв, він переміщена особа з Донбасу. Він на той час проживав у Дніпрі і якось потрапив до нас у наші стіни. І вже там заснував проєкт «Курс валют». Він поєднав свої зусилля на той час з арт-директором «Модулю», це Євген Касьян. Ще у першому складі «Курсу валют» був Костя Балакін, він друг і член нашої спільноти Abstract Beats.
І ось, поєднавшись просто в одному місці, в одних стінах, вони заснували крутезний проєкт, який зараз ось вже після масштабного вторгнення активно гастролює Європою, збирають там гроші на підтримку наших військових і наших людей. Втрат стало значно більше, так помітно, відчутно. Знайомі знайомих друзів. Хтось ось так у стрічці, просто зараз, безболісно, абсолютно. Так наче все притупилось та втратило чутливість, щось вдіяти, змінити, втрачати останню можливість. З останніх сил дотягнутися, натиснути певну послідовність. Це вже не кнопки та цифри. Звичайно, якби не ця втома, блукати згорілим будинком, не відчувати запаху гару, коли в тобі все вигоріло. Час позначати блекаут. Альона, здається, навіть не плакала. Вона просто була шокована і в ступорі. Я так само був в ступорі. І ось все, на що я тоді події міг здатен бути, я просто написав у чатик нашої спільноти, що, друзі, це ось біда в нас і пролетіло. Як виявилося, ми ж не знали на той момент, що саме сталося. Виявилося, що ракета прилетіла тупо в 50 метрах і тупо напроти моїх вікон. І між ракетою і мною були ось ці 50 метрів і одна стінка, яка і врятувала. Я ось сьогодні проходив повз свій будинок, і там шрапнелью побито ось ця стінка. Тобто, якщо б її не було, то і мене, мабуть, також не було. Навіть якщо б це сталося б з будь-яким членом, учасником нашої спільноти, навіть не зі мною як засновником, то ця спільнота допомогла би їм в такій самій мірі, як і мені. Тому що ось в цінностях нашої спільноти є, що будь-яка біда, усі розділяють її між собою і намагаються допомогти кожен тим, чим може. Так само ще з 2014 року один з наших резидентів був морпіхом. Це Кирил Матрос. І, здається, в 2019 році він потрапив на міну, і в нього відірвало ногу. Першими ж, хто прийшов на допомогу зі збором коштів, це була наша спільнота. Тобто, і зараз Кирил з протезом знову морський піхотинець і захищає нас на фронті. В цьому дворику модулю воно все якось так кипіло, і це і дало поштовх для заснування лейблу Дніпропоп. Це лейбл саме створений для того, щоб виводити їх у світ. Дуже багато проєктів стартанули просто з того, що випустили хоча б один трек в нас на якійсь там збірці. Ми називали ці збірки «Резидентура». І ми вважали і називали їх своїми усіма резидентами. Нам хотілося б, щоб Дніпро потрохи змінювався. Деякі люди, які раніше ходили там, не знаю, тільки на кавербенди, зараз приходять на більш складну музику, слухають. Вони розвивають свій смак, вони значить, що вони відкривають себе до чогось нового і стають кращими, як мені здається. Для мене, а я музику слухав до цього буквально 20 годин на день. Навіть коли я спав, я засипав під музику. На якісь пару тижнів взагалі не міг відчувати музику, навіть не вмикав її, були тільки новини і робота над збором грошей, над пошуком необхідного і усього іншого. А ось десь через 2 або 3 тижні прийшло розуміння, що ми вже боремося, нас не захопили, що люди вже виснажені. І саме музика та культура може та здатна відновлювати нервові системи, давати змогу відпочити.
І ось тоді до нас прийшла ідея організовувати музичні івенти. Тому що це ми вміємо робити краще за все. Дозвіл на проведення культурних заходів. Цей дозвіл вийшов 1 квітня, і 1 ж квітня ми зробили перший наш івент. Ми назвали його «Комендантський джаз». І це згодом переросло у серію івентів. Цей комендантський перший джаз ми провели тут, у культурному центрі TCC. І ось музика, я прям бачив, як це відбувається. В перші півгодини початку івенту люди трохи розкріпощалися, вони починали взаємодіяти один з одним, вони починали спілкуватися. І вже після цього виникали якісь посмішки, люди вже на другій годині івенту почали обійматися, підтримувати один одного. І це і було найкрутішим доказом для мене і для всіх інших, що саме музика, культура та єднання людей здатне надати додаткових сил. І тому ми продовжили цю серію івентів. Я вірю в те, що і місто можна змінити, і цілу країну можна змінити, коли ось дофіга таких спільнот маленьких у кожному місті, у кожному районі міста будуть розвиватися, а потім ще взаємодіяти одне з одним.